протаранив дві автівки та збив пішохода. На Буковині в селі Черепківці сталася дорожньо-транспортна пригода. Рухаючись заднім ходом, 37-річний водій легковика намагався виїхати з автостоянки на дорогу. Та через власну неуважність зіткнувся із автівками «Шкода» та «Фольксваген». Продовжуючи рух, легковик також наїхав на 41-річного пішохода. Попередньо внаслідок ДТП потерпілий отримав перелом стегнової кістки.